Всім привіт! Мене звати Діма, і я вже 4 роки викладаю англійську мову в онлайн-школі ZNO Hub. Що ж, я вже провів чимало курсів, і через мене пройшло багато потоків, і я знаю, які моменти мене дратують у викладанні та поведінці учнів. І в цьому відео я вам про них розкажу. Я думаю, це буде корисно подивитися тим, хто зі мною навчався, але почнемо ми з того, який має бути взаємозв'язок між учнем та викладачем, оскільки на моєму курсі учні не тільки отримують знання, різні правила, лексику, граматику і так далі, а й в цілому навчаються мислити, навчаються комунікувати з однолітками, і я часто мотивую учнів на заняттях, що допомагає не тільки в підготовці до НМТ з англійської мови, а й в цілому. Тому зараз я зазначу деякі моменти, які мене справді надихають працювати далі. Перш за все, це відгуки і те, що учні пишуть, що вони кайфують від курсу. І ось ви можете бачити, я просто в пошуку в Телеграмі на своєму робочому аккаунті написав «кайфую», і, як бачите, багато переписок з цим словом. Крім того, учні часто звертаються до мене за різними порадами, які не пов'язані з вивченням англійської мови. І знову ж таки, ви можете побачити це на цьому скріншоті. Я люблю підтримати учнів на рахунок мотивації, на рахунок того, як обрати правильно спеціальність чи університет, і в цілому, як не вигорати. І ось вам приклад того, як учні ставлять питання не просто в межах курсу, а, наприклад, про вступ, спеціальності і так далі. Я завжди з радістю відповідаю, як мінімум, на те, що точно знаю. Також звертаю увагу на те, що мій зв'язок з учнями досить дружній. Вони звертаються до мене не тільки на ви і пишуть Дмитро, а ось, наприклад, як на цьому слайді пишуть мені Дімончик. І я, в принципі, кайфую від цього. Але також кожного року я даю своїм учням назву. Вони самі на першому занятті голосують за те, ким бути. Того року це були Борисики, цього року це Children. Що мене дуже вразило цього року, це фан-клуб, який учні створили самостійно. Я там навіть не маю адмінки, але назвали вони його не просто фан-клуб, а дєддом Діми. І ось ви бачите на скріншоті, скільки там учасників. Вони самі там комунікують, і я, знаєте, колись поставив ось це мінус в пошуку, щоб подивитися, скільки там було написано повідомлень. І зараз, за трохи більше ніж півроку, там десь 1 200 000 повідомлень. Я, мабуть, теж прикріплю це скріном. Вони кожного дня активно спілкуються, і це показує те, що на курсі учні не тільки вивчають англійську мову, а й класно нетворкують. Я теж кожного вечора заходжу і показую, в принципі, як я готуюсь до занять і так далі. Також інколи я підтримую зв'язок з учнями не тільки онлайн, а й офлайн. Ось фото, де ми з ученицею зустрілися в Буковелі і разом каталися 1.5 години і навіть з'їхали з Чорної гірки. Ось фото, де ми були в Івано-Франківську, і учень написав: «Я теж зараз тут, погнали на каву». Відповідно, ми вийшли на каву, поспілкувалися і точно дізналися, тоді просто був не тільки я, ще викладачка української мови, точно дізналися фідбек вживу, чи все учня влаштовує, які в нього емоції на рахунок курсу. Ну і найбільший кайф – це офлайн-івенти, оскільки на даний момент нас їх було 3, це випуск у 2023 році та 2 офлайн-івенти в цьому навчальному році. Зараз теж тут побачите різні фотографії, і це було максимально цікаво поспілкуватися з такою кількістю учнів вживу, дізнатися їхні фідбеки і почути слова подяки. Що ж, ви побачили багато позитиву, і це дійсно класно, але зараз я поділюся з вами моментами, які мене час від часу дратують. Звісно, це все нормально, я до цього звик, але тим не менш, найбільш таке крінжове питання, яке учні ставлять кожне заняття на безкоштовному занятті або на платному курсі – це «А скільки слайдів?». Часто я не люблю, коли учні думають, що курс – це прям магічна паличка, якщо ви на нього записалися, то вже можна нічого не робити і високий бал буде отриманий сам по собі, але це не так. Наприклад, не раз були випадки, коли учні мені писали і казали: «От в тебе в сторіс там прогрес, в інших по 40, 50, 60 балів, а у мене прогресу немає». Питаю, скільки разів долучалися до заняття, чи всі тести виконали, і відповідь отримую, що нічого не робили. Відповідно, ну ось це не той варіант, який можна підготуватися. Курс – це класний спосіб для того, щоб вивчити все, зрозуміти щось більше, ніж в школі, зрозуміти різні мої авторські стратегії, побачити загальний підхід до підготовки. Але якщо ви просто купуєте курс і нічого не робите, то, звісно, такий момент бісить, якщо потім дратує, якщо потім учні пишуть і питають, а де прогрес. Також я не люблю, коли учні не хочуть самі шукати відповіді на свої питання. Наприклад, найпростіше – це перекласти слово. Звісно, є слова, які мають різні значення, різні способи використання, там вони поєднуються з прийменниками, фразові дієслова і так далі, але якщо є просто якесь нескладне слово, і учні просто пишуть мені, як його перекласти, я думаю, набагато простіше і ефективніше – це відкрити перекладач, перекласти це слово, і як мінімум це вже більш
вплине на якість вивчення цього слова, аніж просто писати мені. Раніше мене часто тригерив той момент, коли я заходжу в діалог, бачу там, наприклад, 10-15 скріншотів і все. Ні привіт, ні доброго дня, допоможіть, будь ласка, з цими питаннями і так далі. Тому, коли я спілкуюся з учнями, я ціную цей момент, коли учні пишуть «Привіт, ось тут я щось не зрозумів, хоча намагався загуглити, ось поясни, будь ласка». Це справді якось краще сприймається, ніж коли просто отримуєш пачку скріншотів. У мене був випадок, коли в минулому році учень надіслав мені 118 фоток з різних сайтів, з освіта.ua, платформа і все, і каже «Поясни пошвидше». Ну, в принципі, норм, але відповідати було складно. На заняттях я часто експериментую. Показую якісь відоси, крінжові відоси, такі мемчики і так далі. І часто мене також дратує якась особиста думка учнів на рахунок цих мемів, але не то, що особиста, вона образлива. Тобто, учні пишуть в чаті якесь там «фу, фігня» і так далі, не цікаво. Потім я врешті-решт запитую вже всіх учнів, чи сподобалося відео, чи сподобався цей підхід, і я отримую там просто ось так в зумі купу повідомлень, що все класно. Але ось що дратує, це те, що ну, можна сказати, що не подобається, це норм. Але навіщо писати це в образливому форматі? В цілому, я завжди ставлюся до цього всього нормально, і в нас чудовий конект з учнями, і ми завжди знаходимо спільну мову. Що ж, сподіваюсь, ви зрозуміли, що я мав на увазі в цьому відео, а ви, зі свого боку, пишіть в коментарях, що вас дратує. Коротше, пишіть під цим відео все, що вам не подобається, я з радістю почитаю. В цілому, будь-який конструктивний фідбек, він діє тільки на покращення, оскільки я все враховую і покращую все, що тільки може бути в майбутньому. Тому бажаю вам успіху у підготовці до НМТ і до зустрічі у наступних відео. Goodbye!